А ви ото на минулого року проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру, Сілістра або Площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокостянтинівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостянтинівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо.